Наталія, взагалі танцювати зможе хто завгодно, так, долучатися до флешмобу і повторювати рухи за усіма, хто буде вчити цьому, так? Ви знаєте, сальса – це взагалі вуличні танці. І вуличним танцям дуже просто навчитися, тому що люди, які танцюють на вулиці, біля них стають люди поряд, які взагалі ніколи не танцювали. Рухи досить прості. І слухаючи цю чудову музику латиноамериканську, бачачи провідних хореографів України на сцені, дуже багато людей, які ніколи не танцювали, захочуть зробити. Дуже дякую вам, Наталія. А я нагадаю, що невдовзі розпочнеться флешмоб від Амадора Лопеса, а також благодійний сальса-марафон. Тому, якщо ви все ж таки вирішили залишитись вдома, а не прийти сюди, то дивіться та спостерігайте за тим, як це дійство буде відбуватись на Михайлівській площі. А я ж передаю слово студії. Дякую, Вероніко. Продовжуємо нашу розмову з нашим гостем. Скажіть, чи ви сьогодні встигли взяти участь у якихось заходах? Так, безумовно. Сьогодні зранку я був на прес-турі. Ми сьогодні привозили до міста Києва велику делегацію, понад 10 журналістів з країн Європи. Ми робимо це регулярно. Промотували місто. У нас була презентація в музеї Кличко. А після цього ми поїхали разом з журналістами на День Європи та, можна сказати, разом з мером відкривали це. Журналісти поспілкувалися з мером. А після цього запустили ті активності, які є. Ще я хотів би наголосити, що ми також зробили такий стенд «Побажання Києву щодо Дня Європи». Зараз на ньому немає вже жодного там сантиметру клептика, щоб залишити. Кияни та гості міста дуже активні. Там можна побачити побажання з заходу до сходу нашої країни та усіма мовами, які тільки можна зустріти у світі. І також можна сказати, що туристичний бренд та логотип міста дуже так жваво входить до насамперед міської середи, і в нас встановлена 3D-конструкція, яка має дуже великий попит. Це є одна з фотоінсталяцій насамперед Михайлівській площі. Тому запрошую усіх, це буде дуже прикольний селфі і просто фото всієї сім'ї. Ви вже згадали про те, що департамент часто організовує прес-тури такі, так, для представників і засобів масової інформації, і взагалі в складі різних делегацій з інших країн. Не знаю, що нещодавно з Грузії була делегація, так, дуже вдало ви також їм показували, і музей Кличків, і інші речі. Скажіть, наскільки важливі такий обмін досвідом, що ви запозичуєте, як представники київської влади, так, з інших країн, і особливо мене цікавить обмін досвідом з Грузією, тому що вона дуже привітна така країна, туристично розвинена. Що взяли, можливо, собі з досвіду Тбілісі, з їхньої інфраструктури, що собі взяли на замітку, будь ласка. Насамперед хочу зазначити, що прес-тури та фан-трипи, такі подорожі, коли ми запрошуємо представників преси або представників туристичного галузі до себе, вони дуже дієві. Це один з найвпливовіших маркетингових інструментів щодо промоції туристичної дестинації. Ми це почали робити ще з вересня того року. Вже в нас понад 6 або 7 прес-турів, вони мають дуже велику популярність. Чому? Якщо ми привозимо 10 журналістів, то ми маємо після цього від 12 до 20 статей про місто Київ різними мовами, звідтого, з якої країни приїжджають до нас. Якщо говорити про Грузію, то відбувався прес-тур на початку травня. Наші колеги та журналісти були дуже вражені Києвом, а ми їм показали практично не тільки місто Київ-центр, але й Київську область. Ми поїхали до однієї з найулюбленіших місць не тільки іноземних туристів, але й внутрішніх – це парк Київська Русь, Межигір'я. Тобто вони були дуже вражені. Якщо говорити про те, як з Грузією ми зараз контактуємо, вони нас на наступної неділі запросили до себе. В них буде проходити нагородження Georgian Travel Awards. І ми їдемо з промоцією міста Києва і вже будемо представляти насамперед туроператорам, які продають і Україну також, і Київ в тому числі, щоб вже консолідовано
туристи з Грузії могли подорожувати до Києва насамперед більш частіше. Да, мені здається, Грузія вже зрозуміла і Тбілісі насамперед, що туризм – це є така економічна складова. І от тоді, коли в Грузії було не все дуже гарно з економікою, вони поставили на туризм. Вони це не прогадали. У України та безпосередньо міста Києва дуже великий потенціал. І мені приємно, що зараз київська міська влада, вона розуміє це. І зараз, як ніколи, можна сказати, з часів незалежності України, цьому поділяється насамперед час і питання. Тому з грузинами ми в дуже спільному коннекті і беремо з них найголовніше. Перше – це промоція. Вони вміють себе продавати. Скажіть, ви вже сказали, що не тільки вони їздять, не тільки іноземці до нас, але і ми їздимо так набиратися досвіду, і наші журналісти, і представники влади, наскільки я розумію, так, дипломати. З якими ще країнами у нас такі тісні зв'язки от європейськими? Я більш розширив би, якщо не тільки європейські, я можу сказати, що у нас дуже тісні зв'язки з Ізраїлем. Ізраїль поділяє перше місце щодо внутрішнього потоку до міста Києва. Мені здається, і до України теж. В минулому році це більш 110 тисяч візитерів з Ізраїлю приїхало до міста Києва. А можна казати про громадян Німеччини. Вони теж поділяють дуже велику історію. Також я виділяю французів. Якщо говорити про європейські країни, Британія теж, Англія, Іспанія. Наші країни, які знаходяться з нами, це Польща, це Літва та Латвія. І якщо ми говоримо, наприклад, про такі країни, як Туреччина, вони найперспективніші, тому що турецький турист, він дуже полюбляє Україну. Це вже не є турецькі, азербайджанці, вони дуже полюбляють східні країни. І ми говоримо, що найперспективніші напрямки зараз – це є східні напрямки, такі як Китай, Іран. І зараз, якщо поліпшення щодо візового режиму, спрощення буде, а ми сподіваємося, що вже в цьому наприкінці цього літа відбудеться, то ми можемо, мені здається, готуватися до тисяч туристів з цих країн. Тому що зараз дуже багато літаків, які прямують насамперед через місто Київ, але вони, на жаль, є транзитними. І ці громадяни, вони не можуть побачити прекрасне місто Київ. Але ми дуже хочемо їм це показати. Тому і прес-тури в нас робляться, і з цих країн також. Ви вже сказали, громадяни, яких країн полюбляють найбільше, так, Україну і Київ. А скажіть, що їх найбільше приваблює в Києві? От вони сюди їдуть за чим? Що побачити, що відчути, як ви вважаєте? Дивіться, місто Київ не тільки історичний, архітектурний, та дуже такий, можна сказати, з великою історією та великою туристичною атракцією міста. Це безпосередньо є бізнесове, модерне європейське місто, яке never sleep, ніколи не засинає та працює 24/7. А якщо говорити не тільки про бізнес-складову, а її припадає на місто Київ понад 40%, тому що в нас дуже багато бізнесу і насамперед іноземного, то можемо говорити про те, що це найзеленіше місто в Європі. Понад 45% території міста Києва – це парки та сквери. І зараз тренд на еко, він дуже, як то кажуть, товнить місто Київ, тому що місто Київ може про це говорити. І іноземці це ж все полюбляють. Якщо говорити ще про одну складову, то нічний інтертеймент, у нас дуже смачна кухня, у нас дуже багато закладів, які мають рівень вищий, ніж європейський. Та при цьому, при всьому, місто Київ – найдоступніше туристичне місто в Європі по 2015 році. В нас була девальвація національної валюти, але це є поштовхом для того, щоб залучати іноземного інвестора та іноземних туристів. Тому що для них зараз вони витрачають в середньому 100 євро або 100 доларів на день, для них це не є гроші, а для міста Києва це є інвестиції насамперед. І це непогані гроші, тому це теж приваблює. Ну і можна говорити ще, ми про це не можемо мовчати, що українки найчарівніші у світі, тому це є так. Також приваблює іноземців. Також приваблює з хорошої точки зору.
Погоджуюся з вами. Шановні глядачі, хочу вам нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Триває наш сьогоднішній святковий спецмарафон, спеціальний випуск, який присвячений святкуванню Дням Європи в Україні. Номер студії 223-09-71. Говоримо про Київ туристичний. Чи готові ми до Євробачення? Наскільки ще потрібно розвивати нашу інфраструктуру? А чи, можливо, вже все зроблено? Будь ласка, долучайтеся до розмови, телефонуйте 223-09-71. Нагадую. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі туристів, які зараз цифри, скільки туристів щороку ми приймаємо з Європи в Києві? Я знаю, що, ну, напевно, події на Сході трошечки зменшили цю цифру, там, але я впевнена, що зараз воно вже відновився цей потік, так? Так, якщо говорити про 2014 рік, ми бачимо в порівнянні з 2013-м дещо зменшення. Але якщо говорити про 2015 рік, і от ті заходи, які ми почали робити, вони дають насамперед дуже великий результат. По-перше, ми говоримо про те, що взагалі-то до міста Києва завітало понад 1 100 000 туристів за 2015. Туристів-візитерів, я б так розподіляв, тому що є в нас і бізнес-туризм, є в нас і діловий туризм, є і, як то кажуть, розважальний та традиційний. А якщо говорити про кількість цієї маси європейців, мені здається, це десь відсотків 65-70, тобто 700-800 тисяч туристів, візитерів завітали насамперед з країн Європи. Це колосальна цифра. Да, це дуже непогано, але хочу вам зазначити, що європейські міста, такі як Прага або там той же Будапешт, який не є зірцем, а інфраструктурна, та дуже схожий він на Київ, тому що там теж є річка, там теж є десь схожі архітектурні моменти, він приймає в десятки разів більше туристів. Тому нам є до чого... Є до чого прагнути. Да, у нас є глядач на зв'язку. Я пропоную продовжити з ним розмову. Слухаємо вас. Алло. Алло. Так, доброго дня. Доброго дня. Я дуже люблю Київ. Але, по-перше, треба навести, щоб була чистота, тому що Київ не самий чистий город. По-друге, якось налагодити з машинами, бо у нас не Київ, а площадка для машин. І по-третє, жалко, що руйнуються старовинні будинки під різними спекулянтами, щоб построїти висотки в центрі города. Ні в одній європейській країні немає в центрі города висоток. Всі старовинні будинки в центрі городів. Дякуємо вам за ваш коментар. Дякуємо. Будь ласка. Дякую за запитання. По-перше, якщо ми говоримо про чистоту, то я згоден, треба цим займатися. Але я знаю, що зараз вже там департамент благоустрою, який безпосередньо піклується цим, він робить це. І робить це разом з районами міста. І мені здається, в нього це все буде добре. Я би увагу десь поділив місця біля станції метро, шляхні перехіди, отак от. Але усе це повинно бути зроблено. Мені здається, що якщо не говорити безпосередньо про там центр, то дуже багато свідомих киян, які самостійно, проживаючи на своїй території, роблять так, щоб їх район і двір або там подвір'я було дуже чисте. Якщо говорити про затори та такі транспортні моменти, до кількості машин, то теж можна казати, що місто Київ, можна сказати, бореться з водіями, які не поважають, як мені здається, якусь там естетику та норми поведінки. І зараз без усіляких питань евакуатор може неправильно припаркований автомобіль забрати та привезти. Я бачив декілька разів. І це не є догма. У Європі це дуже непогано робиться. Мені здається, потрібно, щоб суспільство до цього звикло. Та, як то кажуть, чим більше ти не порушуєш, тим менше ти завдаєш якісь проблеми. Мені здається, що треба починати з себе. Буквально вчора у нас був ефір, і ми говорили з представником Київзеленбуду про озеленення столиці. Тут, ну, просто видно неозброєним оком, скільки зараз робиться дійсно владою по тому, аби дійсно стала столиця чиста, гарна, дуже багато насаджень висаджено. І хочу зауважити про те, що цього року під час 2 місяців
помічника благоустрою, 50 тисяч киян, більше навіть, так, долучилося саме до всіх цих робіт. Тобто починати треба з себе, треба бути активним, так, а потім вже питати з когось. Ну, це моя особиста думка. Давайте повернемося до того, що чи готові ми до проведення Євробачення в наступному році. Скажіть, будь ласка, чи винесли ми якісь такі уроки з того, як ми провели Євро-2012? Ми його провели на достатньо високому рівні, але все ж таки, можливо, були якісь недоліки, які ми можемо врахувати вже цього разу, так? Мені здається, Євро-2012 було такою відправною точкою. Uh-huh. Я не буду говорити про Євробачення 2006 році, коли пройшло. То, мені здається, за 10 років змінилося усе. Не тільки інфраструктура Києва, але і суспільство також.